Це гроші. Тут 4 мільйони. Всього це сума достатньо, щоб заплатити за право на всі ці ворота. Ніхто на землі вже ще не долучався. Всі перед мною сидили. Пусти мене. Чому ти подивиш підруги? Ти розумієш? І вони довелося збирати більш гроші на землі. І я не завжди йшов чистою дорогою, але я ніколи не думав, що є такі бруди, дійсно, які вже я був. Це я приношу тобі як право на мій хід ці ворота і як символ моєї важкої, безперервної праці в моєму земному житті. Цього недостатньо. Який чином стало, що ти одяг і бруди? Ти не можеш прийти в царство небесному в великому одязі. А і справді, які ж я бруден, коли мені доводилось працювати, то я ніколи не замічав, що сильно забруднююсь. Як жаль. Що це? Це все. Почитай, коли я написані книги, які я робила добрі справи, вони всі перечать дякую мені. Оскільки я була така добра, дати повинна бути відкрито для мене. Цього не достатньо. Чи можеш мені сказати, чому ти платять як руди? Що, це так важливо? Пересуюся назад. Мені не потрібні рекомендації людей. Я не можу допустити тебе до царства Божого. Осьмина, яка я вивчав все життя. Це питає мене, я тобі відповів на всі питання. Хоч ти не кажеш. Цього недостатньо. Важливо те, що твій одяг такий брудний. І ти геть. Так, це вірно. Чому я раніше не помічав її говорити? Це сіпло, яке виходить з сіплої. Той твій одяг, брудний, нічого. Я приношу тобі 3,612,768 молотів. Цього недостатньо. Чому твої платять таке брудне? І батько не читав на завіт Ісуса, а волячись не боїться Бога, як ті погані, бо думає, що в своєму голосі будуть почуті. Бачте, але мені запевнили, що якщо ти теж молити, то всі труднощі зникають. На жаль, виявляється, це невірно. Я страждав, і багато страждав. Попросив мене туди, де немає страждань і сліз. Щоб я назавжди заспокоївся. Мені шкода тебе, але твій одяг не є досить чистий, щоб йти сюди. Але я думав, що мої страждань і сліз вистачить, щоб помити мій дурний одяг, бо як же я щасний. Чому ця людина, яка не принесла з собою нічого, а тобі довучила царство, чому ти не пускаєш нас? Чи повинна би пояснити цього одягу, він вибрав його в кровіку лице? Так описував Кривий, і він сказав мені, це ті, що прийшли від великого воля, і випили одяг свій, і відбили одяг свій крові Анця. За це вони перебувають мені перед престолом Бога і служить йому день і ніч нам його. І то, що посидить на престолі, приймаючи мир, чи чули ви, що кров Ісуса Христа очищає всякого гріха? Так, але ми вірили, що інші з особи, щоб потрапити в царство Боже. Ми помолилися, ми хочемо зробити те, що ти говориш, обрати наш одяг цієї дорогоцінної крові Христа. Тепер вже пізно. Потрібно було зробити це раніше, ніж поставити перед престолом перед вратами неба. Амінь.